Добрий день, дорогі друзі, мене звуть Міла. Трошки похолодало і так сталося, що восені мені нема що одягнути на ніжки вдома. Як це може бути? Я вмію шити капці, але у мене їх нема. Треба терміново виправляти цю ситуацію та пошити собі м'ягенькі, зручні, красиві капці. А ще покажу вам нову повсть, яку нещодавно купила. Для роботи обрала меблеву тканину яскравих жіночих кольорів. Хочеться протестити цю тканину на своїй шкірі. Для обробки країв мені треба зробити косу бійку. Для цього беру джинси, тканина яких дуже гарно підійде, тому що вона з додаванням стрейчу. Це я підготувала устілки, щоб потім їх стібати. У мене не залишилось великих клаптів синтепону, тому буду використовувати те, що залишилось від пошиття великих речей. Щоб синтепон не пробивався на зовнішній бік, я приклала флізелін без клею. Це у мене був мішечок для взуття, я їх ніколи не викидаю, використовую для пошиття своїх виробів. Крейдою на устілках я відмітила, до якої межі мені треба стібати. П'ятку я не буду прошивати, щоб вона залишилася пухка. Потім буду її доробляти. Також я вже підготувала косу бійку, треба її зшити. Ще хочу показати вам, з чого я зібрала верхню частину капць, тобто союзки. Дивіться, будь ласка, під верхню тканину я підклала теж флізелін. Потім у мене клаптики синтепону, далі теж флізелін та внутрішня частина союзки. У мене є лінійка, вона шириною 3 см. За її допомогою я відмітила собі крейдою, як мені треба простібати верхню частину. Зараз я покажу вам, де я використовувала цю бежеву тканину. Хто бачив пошиття цих капць, залиште вподобайку цьому відео. Ці капці пошиті для мого чоловіка. Скоро я їх буду трошки доробляти. Обов'язково вам покажу це. Ну і нарешті моя нова яскрава повсть, яку я купила, щоб робити внутрішню устілку для капць. Таку устілку я завжди роблю менше по розміру, ніж основну, на ширину канта. А про цю повсть ми з вами поговоримо в іншому відео. Це буде розмова в коментарях або в спільноті каналу. Так що раджу вам підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити це цікаве відео. Коса бійка готова та чекає свого часу, а я вам показую, як простібала устілку. Стібала міцними нитками номер 20. Ці нитки у мене були зверху та на шпульці. Якщо ви хочете перевірити, буде шити ваша машинка нитками номер 20, то раджу вам спочатку заправити цю нитку зверху, а вниз на шпульку намотати нитку номер 40. Обов'язково треба послабити натяжіння нитки, яка знаходиться зверху, та прошити. Якщо машинка у вас легко все прошиє, то можна спробувати на низ намотати нитку номер 20. Тобто у вас буде зверху та знизу нитка номер 20. Також не забувайте послабити гвинтик, який ви знайдете на пластині, яка розташована на човнику. Якщо все добре шиє, то я вас вітаю. Тепер у вас будуть декоративні, міцні шви. Подивіться, будь ласка, це я накреслила лекала на своїх заготівлях. Перш ніж вирізати, треба зафіксувати по периметру деталь. Зеленим я показую майбутню лінію відрізу, а прикласти шов треба з внутрішньої сторони деталі. Ось так у мене виглядають готові деталі. Після крою одразу обробляю краї швом зігзаг. Прийшов час пришити п'яточки. Пришивати їх буду по закругленню, а зверху зашию потім. Союзку капць теж треба трошки доробити. Додаю об'єму для своїх пальчиків. Відміряю 8 см, беру міцну нитку та збираю маленькими стіпками до 6 см. П'ятку пришиваю міцними нитками, зверху та знизу стоїть нитка номер 20.
Якщо у вас нема нитки номер 20 потрібного кольору, але є така нитка номер 40, то ви можете відмотати трошки на пусту катушку нитки та заправити в машинку подвійну нитку номер 40. Так ви отримаєте 20-ку. П'ятку пришила, тепер наповнюю її холофайбером. Звісно, згодом він буде плоским, але не як папірчик. Об'єм все ж таки якийсь там залишиться. Після прання все знову буде пухким, але знову ненадовго. Якщо у вас є якась альтернатива, але ідея, як зробити навічно пухку п'ятку, пишіть, будь ласка, відкрийте нам свої таємниці. Після наповнення закриваю п'яточку швом на машинці та пришиваю декоративну стрічку, яка приховає цей шов. Ось мої 6 см, про які я говорила раніше. Збирання 2 см мені вистачає, щоб не давила на нігтики та пальчики. Обов'язково пришиваю свою шкіряну брендову нашивку, яку мені зробили харківські майстри. Ліворуч у мене буде Made in Ukraine, а праворуч у мене буде пришита руда яскрава з молодого дермантину, яку з турботою зробили невідомі китайські майстри. Тобто праворуч у мене буде Made in China. Нарешті я можу почати збирати капці. Спочатку можна сколоти голками або прищіпками, щоб подивитися, що все рівнесенько. Потім можна все це прошити на машинці. Після цього треба обробити все косою бійкою. Зараз буду складати теплу товсту внутрішню устілку. Дивіться, що я знайшла на цієї повсті. Був дерев'яний кусочок, мені здається, хтось точив олівчик. Далі я знайшла блістючку, це паєточка, та ще було багато блискучих ниток, типу люрікса. Зелена тканина – це вовна, з якою було пошито колись пальто. Я вже робила з неї внутрішню устілку ось на цих капцях, які я шила на замовлення. Зараз мені треба усі ці деталі зібрати та простібати, щоб у мене після прання всередині капць не було сюрпризів. До речі, друзі, в першому закріпленому коментарі я залишу вам посилання на список витворення відео, які стосуються пошиття капць. Далі я внутрішню устілку пришиваю по контуру до бійки. Все, більше цю кольорову повсть я не буду використовувати. Далі йде важка артилерія, важкий люкс. Це дуже крута повсть, вона товста, 1 см товщиною, вона тепла, вона міцна та дуже цупка. З одного боку вона навіть проклеєна. Відрізаю потрібні мені клапті та ще пришиваю стропу для міцності. Як показує мій особистий досвід, така підошва дуже гарна. Поки що на цей час вона для мене дуже міцна, дуже довго носиться та не стирається. Це ремінна стрічка, яка продається на метраж. З неї роблять ремні для рюкзаків, для сумок та для одягу. Не обов'язково пришивати нову стропу, також підійде використана. Ви бачите, що я прикладаю дуже багато швів, щоб вона дуже гарно міцно трималася та довго не протиралася. Тепер мені треба зафіксувати капці на цієї підошві. Роблю це за допомогою клею. Беру міцну капронову нитку та зшиваю її капці.
зверху роблю шов десь 1 см, не більше, а внизу роблю малесенький-малесенький та намагаюся його сильно тягнути, щоб він втопився в повсті або в стропі, щоб нитка не протиралася. Мілі майстри, от саме на цьому етапі я можу пояснити вам, чому я роблю внутрішню устілку вужче, ніж основна. Якщо додати товщину цієї внутрішньої устілки до всього цього бутерброду, який я зараз збираю вручну звичайною голкою, то я ніколи це не прошью так, як я прошиваю зараз. Якщо прошивати усі шари, які у нас тут є, то це можна буде зробити тільки гачками, якими користуються майстри по пошиттю взуття. У мене є людина, у якої я можу віджати такі гачки. Бро, привіт, я знаю, що ти мене дивишся, але я не буду цього робити, тому що я не хочу вчитися це робити. Мені вистачає того, що я вмію збирати їх так. Хай все інше залишиться майстрам вищого світу. Коли все прошите по периметру, можна відрізати зайве. Ножиці тримаю рівно, щоб не зробити зріз з нахилем всередину, щоб у мене повсть була рівно відрізана. Якщо зробити нахил всередину, то ваш кант буде торкатися підлоги та протиратися. Кант обов'язково повинен лежати на підошві. Далі стропу треба обробити вогником, тому що вона дуже швидко розпускається, треба її обов'язково розплавити. Ще трошки треба пошити вручну. Закриваю все по периметру швом через край, щоб не чіплятися повстю за підлогу та щоб менше потрапляло всередину бруду. Зараз вже виглядає дуже по-дорослому, вже дуже гарно. На вигляд це міцно, але ще хочу додати дещо. Щоб капці не ковзали, я додаю на підошву клей. Дуже багато термоклею. В перший день, коли ви будете носити капці, ці кульки клею стануть плоскими, але свою задачу вони будуть виконувати. Друзі, прошу вас приєднатися до моєї радості, тому що у мене є нові капці. Нарешті я пошила щось для себе. Мені треба пошити ще одну пару капць, але зимово дуже хочу пошити іншу модель, яка закриває п'яточку. У мене вже є нове лекало, буду його використовувати та вам обов'язково все покажу. В цих капцях, мабуть, ще 2 місяці або 3, якщо буде тепло, буду носити, а там вже буде потрібно щось тепленьке. Дивіться, капці зовсім не ковзають. Стільниця столу у мене зроблена з ламінату. У квартирі є підлога з плитки, також нічого не ковзає, я в безпеці. Дуже вам вдячна за перегляд, дякую, що зайшли в гості, подивилися відео, підписалися на канал. Дуже вдячна спонсорам за підтримку. Вдячна кожному з вас. Будь ласка, бережіть себе, дбайте про своїх близьких. До побачення!